хочу сказати про сам принцип правильності. Якщо дехто нам закидає, що це неможливо або це дуже дорого коштує, хочу сказати, що дві громадські організації готові були це зробити. Це не коштує дорого, але це реально. І реально зробити стислі кроки. Мова не йде про якийсь там партійний праймериз чи праймериз, як в Сполучених Штатах Америки щодо кандидата в президенти. Це радше соціологічне дослідження по конкретно взятому окрузі. Ми мусимо спитати в людей, кого хочуть бачити люди. Тому що на сьогодні мені прикро те, що 2-3 партійні лідери у Києві кулуарно вирішують, хто має бути кандидатом в якомусь з округів Львівської області. Якщо ті навіть кандидати ніколи не проживали, а нам їх скидають з Києва. Я проти цього і проти кулуарних домовленостей. Все мають вирішити громада нашої області.